Таку картинку вже неодноразово бачили глядачі на своїх телеекранах. Це нагадування про те, що дивитись безкоштовно низку українських телеканалів через супутникову антену скоро буде неможливо. Щоб не залишитися без доступу до улюблених програм та ток-шоу, глядачам потрібно буде придбати спеціальний тюнер-декодер. Висвічує, що треба купити тюнер і оплачувати за телебачення щомісячному сплатню. Але я до цього спокійно відношуся, тому що я особисто не дивлюсь телевізор вже років 7. І я дивлюсь лише те, що мені цікаво в інтернеті. Ну, звичайно, і телебачення також, якісь телевізійні. Я не буду, принципово. Я не хочу збагачувати олігархів, тому що це вони можуть придумати через років 7 знову щось таке подібне. Ще не купив, я просто жду, вдруг що-то зміниться. Да. І що? А так буду покупати, а що робити? Ну, звісно. Тюнер купити треба, там я слышав, що таке, читав в Фейсбуці. Новий, почти тисячка. Весело живемо. Честно говоря, мы телек в последнее время с женой не включаем. Смотрим по интернету фильмы, детективы. Есть ноутбук, есть телефоны. Придбати тюнер-декодер супутникового сигналу можна у ліцензованих провайдерів «Екстра ТІВІ» або «Віасат Україна». Також доведеться сплачувати абонентську плату щомісяця. Змогли вам треба купити приймач УТБ, це українське телебачення, і заключити договір з офіційним провайдером. Приймач стоїть 1100 гривень. Приймач. Ну, якщо ви просто вже визиваєте майстра додому, знаєте, з цим приймачем це буде 1500 гривень. Офіційна ціна від фірми «Віасат». Абонентська абонплата, перші три від 89 гривень. Людина може сама настроїти, подзвонити на гарячу, на кол-центр, на гарячу лінію і за допомогою оператора настроїти приймач. Приймачі SRT-7602 мають функцію автопошуку каналів, оприділення дайсиків, і вони автоматично самі налаштовуються. Як стверджують фахівці, раніше більшість українців користувалися супутниковим сигналом нелегально. В Європі ж більшість телеканалів доступні лише у складі пакетів супутникових платформ, за які користувачі платять гроші. Безкоштовними є лише державні та регіональні телеканали. Це в них, похоже, такий ресівер. Не параболи, за них не треба платити щомісячно, у них такий ресівер, і то кожна людина не звільнена від оплати за це. Кожен місяць, неважно, чи в тебе є телевізор, чи в тебе є радіо, ти мусиш платити кожен місяць певну суму. А яка велика сума? Віфіль про монат. Але три монати. Кожні три місяці платиться за квартал. 19 євро. І по 19 євро за місяць. Єдиним безкоштовним транслятором українських каналів буде цифрове телебачення Т2, тобто приєднана приставка до звичайної ефірної антени. Інші альтернативи – кабельне телебачення або інтернет. А нам не грозить, бо, мов, в городі в нас кабельне телебачення і каналів багато. А в селах та най купують собі Т2, там приставки, ні ніяких проблем. Загалом з інтернету дивимося, тому що то, що пропонує зараз телебачення, ти не маєш права вибору. А в інтернеті ти дивишся те, що хочеш. Взагалі вважаю ситуацію не дуже правильною в таких умовах, в яких є країна, відключати будь-які засоби інформації. Закодовані сигнали будуть вже з 20 січня, однак більше 40 каналів все ж залишаються безкоштовними.